У цій історії все, як у популярному пригодницькому мультсеріалі про команду рятівників. Відважні звірята, бурундуки Чіп і Дейл, не замислюючись, відправлялись на допомогу тим, хто потрапив у біду. До речі, сьогодні цьому диснеївському шедеврові виповнилось чверть століття. 5 березня 1989 року його побачила американська дітвора. Віночани, для яких бурундуки і команда були справжніми героями, подорослішали, але свого захоплення ними не втратили. Ольга Сольвар – одна з них. Слишком часто біда стучиться в двері. Варто було лишень зазвучати першим нотам цієї пісні, як дітвора просто прилипала до телевізорів, бо тож був час. Серіалу «Чіп та Дейл» поспішають на допомогу. На початку 90-х він був чи не найпопулярнішим. Радянські глядачі просто закохались у двох відважних бурундучків та їхню команду. Ми тут, внизу! Ми храбрі спасателі! Точно! Тепер ти мені довго мовчатись! Вот этого я й боюсь! Осторожнее! Одно неверное движение, и все опрокинется! Сьогодні мультяшним звірятам виповнилось 25. Саме стільки років, як серіал випустила в прокат студія Волта Діснея. Автори ідеї – Алан Заслов і Тед Стоун. Першу серію американська дітвора побачила 5 березня 1989 року. На українському телебаченні мультик з'явився в 91-му. Нині маленький глядач з Чіпом та Дейлом майже не знайомі. Віддає перевагу іншим, більш сучасним героям. А от у старшого покоління згадка про бурундучків викликає посмішку. Слухайте, це класний мультик, я на ньому виріс. Там ця мелодія така була, тіп-тіп-тіп-тіп, Дейл. Так, класний, ну я дуже любив цей мультик, справді. Хто там був? Хто-то був миш ще один великий був, була пчолка якась, щось таке. Як їх звати, не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Гаєчка. А ще? Оцей, такий толстенький, як його звали? Вжик. Ні, вжик то був. Вжик – це муха була, вжик. А толстенький? Рокфор, цей сир любив, такий класний. А хто там головні герої, окрім Чіпа і Дейла, пам'ятаєш? Ой, нікого. Я дивлюсь Вольтик, Тобі, Джері. А мама пам'ятає мультфільм? А Чіп і Дейл у нас про що було? Ну, два бурундучка. Да, помню, класно, да. Там это, как ее, гаечка, девочка была. Чипу повезло с Дейлом, а Дейлу повезло с Чипом. Вот надо, чтобы нам так всех повезло. Да. Они помогают людям, вот что самое главное. У 90-ті мультфільм став настільки популярним, що на його основі створили комп'ютерну гру. Виявляється, у комп'ютерних Чіпа і Дейла прихильників не поменшало. Ведучому ранкового шоу «Світанок» Максимові Никитенко вже 27. Але то не завадило спеціально для епохальної мультяшки придбати приставку. Коли ніхто не бачить, телеведучий грає в Дейла. Як тільки я купив приставку, в перший день я за нею просидів 5 часов. Я пройшов Чіп і Дейла 2 рази за вечір. Просто потому что было настолько вот как-то интересно, и в любом случае, мне кажется, что нужно вспоминать то, что было в детстве. Я помню, мама всегда ходила на 8 на работу, а в 8-10 у меня уже был товарищ, который стоял под подъездом на 4-м этаже, мама выходила с 3-го, спускалась на работу, он спускался с 4-го, звонил в дверь, и мы до часу дня, пока не нужно было идти в школу, мы ходили на вторую смену, мы играли в приставку. Коли вже говорити на чистоту, то свого часу і я за грою Чіпа та Дейла проводила більшу частину свого вільного часу. І не можна сказати, що тоді я була такою вже й маленькою. З днем народження тебе, любий мультику. Максиме, відпусти мене. Спасибі. Ой. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».